Ми всі шоковані з приводу того, що саме в серці європейської держави, демократичної держави, сталася така безглузда провокація. Саме з моєї точки провокація, яка направлена насамперед проти українського народу, яка направлена проти того, щоб посіяти зневіру європейської спільноти щодо спроможності нашої держави бути в єдиній сім'ї, провокація, яка направлена проти президента України. Ніякими силовими методами не можна сьогодні вирішувати всі ці конфлікти. Ми закликаємо усіх боротися за європейське майбутнє нашої держави саме мирним шляхом.